Доброго дня усім. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт, учасник миротворчих місій Косово та Іраку Сергій Грабський. Пане Сергію, мої вітання. Доброго ранку. 5 червня до Запоріжжя прибув президент України Володимир Зеленський. Він насамперед відвідав позиції наших захисників на передовій. І наступного дня на прес-конференції повідомив про те, що на запорізькому напрямку ситуація є найбільш загрозливою. Насамперед через те, що ворог не полишає планів окупувати і наш обласний центр. Наскільки складною, на вашу думку, є зараз ситуація на запорізькому напрямку? Якщо порівняти з іншими напрямками, я б сказав так, що ситуація на запорізькому, власне, на запорізькому напрямку залишається відносно складною. Чому? Тому що ми розуміємо, що найбільший акцент бойових дій зараз зміщений на схід України, де ведуться найбільш запеклі бої. І тому, усвідомлюючи те, що противник просто фізично не може забезпечити одночасно наступ на декілька напрямках, ми, розуміючи те, що ситуація є складною, все ж таки усвідомлюємо, що противник більш зосереджений сьогодні на сході. Але це не дає нам підстави розслаблятися. Чому? Тому що стратегічна мета противника залишається незмінною – знищення України як держави. І тому він намагається досягти цієї мети методом послідовних кроків. Тобто зараз він вирішує питання, як вони називають, на сході України, на Донеччині, на Луганщині. Потім вони планують перейти до інших напрямків, на яких вони будуть відчувати свою силу. Тому ситуація має тенденцію до загострення, вона залишається дуже складною, і ми продовжуємо уважно слідкувати за розвитком ситуації, надаючи відповідь противнику у його намаганнях десь просунутися вперед або закріпитися на якихось позиціях в Запорізькій області, зокрема. Ще один крок російських загарбників – це нарощування систем вогню. Зокрема, нещодавнє повідомлення про те, що неподалік Запоріжжя, в районі Васильівки, рашисти розмістили близько 30 танків Т-62 якості довготривалих вогневих точок. Як би ви могли прокоментувати цю новину? Ви знаєте, так, ми чомусь звикли говорити, що Т-62 – це старі танки, вони застарілі моделі і так далі, тому подібне. Але абсолютно вірно підмічено, вони можуть бути використані у двох іпостасях, якщо можна так висловитися. Перше, це, звісно, довготривала вогнева точка, і знищити її буде досить складно, зважаючи на досить високий рівень броньованості цих машин. Другий момент, на який би я хотів звернути увагу так само, що ці танки можуть бути використані у якості безпосереднього супроводу піхоти. І тут є ще такий нюанс, що саме в цих танках екіпаж складається з 4 осіб. І четверта особа – це заряджаючий, і за певних навичок треба розуміти, що скорострільність цих танків може бути досить високою. Тобто, не зважати на них було б дуже великою помилкою. І ми розуміємо, що таке комплексне використання може свідчити як і готовність до тривалої оборони, так і намагання зосередити будь-які додаткові ресурси для того, щоб все ж таки здійснити наступ. Тому ще раз ми підкреслюємо, що готовність до відбиття агресора залишається на найвищому рівні і є нашим найвищим пріоритетом зараз. Створення цих ліній оборони говорить про те, що росіяни очікують нашого контрнаступу, правильно? Ви знаєте, поки що ні, тому що я б сказав так, що розвідка в них так само поставлена на досить високому рівні, і на сьогоднішній день вони усвідомлюють, що Україна поки що не може дозволити собі такої розкоші атакувати на широкому фронті. Натомість тут радше йдеться про ситуацію, коли ми говоримо про намагання закріпитися на позиціях і у найкращому випадку використати це положення як стартовий майданчик для подальшого наступу, у найгіршому сценарії для росіян не дати можливість українській армії вибити їх з цієї локації і не прорвати оборону. Тобто тут така дуальна позиція, і вона є, ну, абсолютно свідомою і логічною з точки зору військового мистецтва. Дуже багато було інформації про накопичення сил противника в районі Васильівки, але зараз йде мова про те, що росіяни відводять свої війська з блокпостів у різних районах окупованої частини Запорізької області і переводять їх, зокрема, на Херсонщину. На вашу думку, про що це свідчить?
Ну, власне, ми про це вже говорили з вами на початку нашої бесіди, що противник не має зараз можливості здійснювати якісь активні дії на кількох напрямках. Він ув'яз, якщо можна так сказати, в ситуації на Донбасі. Натомість наші активні дії на Херсонщині, зокрема на правому березі Дніпра, примушують противника якось реагувати, тому що для нього так званий Дніпровський плацдарм, ми говоримо про окуповану частину Херсонщини на правому березі, є критично важливим в його подальших планах щодо до наступу на Миколаївщину з подальшим розвитком наступу на Одесу, можливо, прорив до Придністров'я, як вони собі там планують. Тому, відповідно, не маючи змоги утримати всі позиції у рівній кількості військ, вони змушені відмовитися тимчасово від своїх планів щодо безпосереднього наступу на Запоріжжя і змушені передислоковувати війська на найбільш загрозливі ділянки для них фронту, тобто на правий берег Дніпра, на Херсонщину. Тому є ослаблення і в районі Васильівки, і в районі Мелітополя. У відповідь на ваші слова коментатори можуть сказати запитання, чи можливо це послаблення використати для того, щоб завдати удару по цим позиціям росіян? Ви знаєте, з політичної точки зору так, але є ще військова доцільність і спроможність це зробити. І треба розуміти, що, на жаль, на сьогоднішній день ми у кращому випадку маємо паритет сил. І цей паритет сил не дозволяє нам здійснювати зараз широкомасштабний контрнаступ з метою витіснення противника з зайнятих територій. На жаль. Тобто ми, на жаль, маємо набратися терпіння, сцепивши зуби. Ми розуміємо, наскільки складна ситуація на окупованих територіях, але сцепивши зуби, накопичувати наші сили, засоби, освоювати нову техніку, яка поступає нам від наших союзників, для того, щоб здійснити дійсно ефективний контрнаступ. Ми не можемо реагувати на таку ситуацію, тому що, на жаль, на сьогоднішній день сил та засобів у нас там не є у необхідній кількості для того, щоб здійснити таку атаку. Ми бачимо дуже багато роликів про точні удари нашої артилерії по складам ворожої техніки та палива боєприпасів, зокрема, нещодавно у Пологах та у селах неподалік міста Пологи дуже філігранно знищили там сили противника. Як би ви могли оцінити таку роботу і наскільки складно виконувати такі завдання у тилу противника? Ви знаєте, я б сказав так, ми тільки на початку нашого шляху у знищенні противника саме такими хірургічними методами, я би сказав. Чому? Тому що це нам вдається завдяки вже комплексному використанню сил та засобів ударного застосування, йдеться про артилерію та системи залпового вогня, і сил та засобів розвідки і детекції противника, йдеться про безпілотники розвідувального характеру і сили та засоби контрбатарейної боротьби. Тобто ми виявляємо противника і наносимо ювелірний удар, вже застосовуючи новітнє озброєння, яке є. Ми бачимо, наскільки воно ефективно, і можемо припустити або навіть бути впевненими, що коли цього озброєння і бойової техніки буде дуже багато або достатньо, ну, хоча, чесно вам скажу, не буває такого, щоб озброєння було достатньо, як військовий. Але це озброєння в нас буде, ми тоді зможемо використовувати в більш такий ефективний спосіб. Хочу звернути увагу ще на один нюанс, а саме на так звану концепцію безконтактної збройної боротьби. Тобто виграш у дальності використання того чи іншого виду озброєння дозволяє нам більш ефективно використовувати це озброєння. Йдеться про те, що ми, не наражаючи на небезпеку свій особовий склад, наносимо максимальний урон противнику. І розуміючи сьогодні, що противник більше 80% задач вогневого ураження вирішує з допомогою артилерії, саме така артилерійська дуель на такі віддалені дистанції з більш точною стрільбою дозволяє нам, незважаючи на чисельну перевагу противника, досягнути якісної переваги над противником і знищити його сили та засоби. 30 травня у центрі Мелітополя підірвали автомобіль, і після цього псевдомер міста попросилася у відставку, а так званий керівник адміністрації окупаційною попросився перевестися до Криму. На вашу думку, це вже почалася боротьба між колаборантами та окупантами за владу, як ми бачили у так званих ДНР чи ЛНР, чи це епізоди партизанської боротьби?
Ну, ви знаєте, вони, якщо говорити про боротьбу за владу, ну це зарано говорити, тому що часу пройшло обмалі, вони ще не усвідомили, що вони можуть зробити у своєму підому шляху щодо допомоги окупантам. І радше це, знаєте, таке тестування сил та засобів нашого національного спротиву або по-старому партизанської боротьби і визначення можливостей, що і як воно робиться. Тобто ми бачимо з вами тільки початковий період нарощування наших зусиль саме на напрямку національного спротиву. І ми знаємо про активні дії партизан в районі Мелітополя, і я маю глибоке переконання, що це тільки-тільки початок. Тобто шкода, звісно, буде, якщо наші колаборанти і зрадники втечуть, але я думаю, що ми в будь-якому випадку їх дістанемо і покараємо. А то, що вони намагаються зараз врятувати свою шкуру, це говорить про те, що наскільки вони не певні в тому, що вони зможуть закріпитися на тих землях. Підсумовуючи запорізький напрямок, інформацію по цьому блоку, як би ви могли оцінити старання наших захисників, які зараз тримають тут оборону? Ви знаєте, тут можна сказати одне, що наші хлопці і дівчата, безперечно, роблять все можливе для того, щоб втримати ситуацію. Тобто зараз йдеться про дуже напружений період нашої з вами історії, період втримання позицій, період оборонної операції. І в залежності від результатів цієї операції, наскільки ми зараз зможемо, перше, втримати позиції, друге, нанести максимальну шкоду противнику у тих обставинах, які є на сьогоднішній день, і буде розвиватися ситуація в майбутньому. Тобто, як швидко ми будемо спроможні здійснити контрнаступ, тому що не тільки від поставок озброєння і військової техніки це залежить і від бойового духу наших захисників, це залежить від того, наскільки ефективно ми вже сьогодні знищуємо противника, тому що його ресурси, незважаючи на їх, ну, просто шалену кількість, вони не є безкінечними, вони не можуть їх безкінечно поповнювати. І тому, чим більше противника ми знищимо зараз, чим довше ми будемо тримати наші позиції на вигідних рубежах, тим краще і ефективніше будуть наші подальші дії у контрнаступальній операції. Пане Сергію, якою зараз є ситуація на Донбасі? Ну, на жаль, порівняно з Запоріжжям, там ситуація виглядає значно складніше, тому що противник жодним чином, незважаючи на вже очевидну військову недоцільність продовження наступальних дій, тому що, ну, протягом 45 днів, приблизно 40-45 днів, вони так і не досягли будь-яких результатів, окрім якихось таких локальних просувань, але в масштабах наступальної операції такого характеру це практично нульовий результат. Просунутися на максимумі до 20 кілометрів за півтора місяця – це не наступ. Це, знаєте, таке вминання в територію України. Незважаючи на таку військову недоцільність, ворог відчайдушно намагається досягти політичного результату цієї операції, тобто не рахуючись втратами, не рахуючись часом, не рахуючись наявними запасами, які так само, як кажу, дуже обмежені, і ресурсами, він намагається все ж таки завершити окупацію, ну, хоча б Луганської області. Очевидно, що поставлені задачі по окупації всього Донбасу вони вже не вирішили і навряд чи зможуть вирішити. Тому зараз ідуть відчайдушні бої за Сєвєродонецьк, але я хотів би зауважити, розуміючи таку дуже серйозну актуальність цієї тематики, що Сєвєродонецьк – це є локація, це тактична локація на мапі нашої війни. Для нас, на відміну від росіян, військова доцільність і збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців є найбільшим пріоритетом. Тому зараз, виконуючи завдання так званої маневрової оборони, наносячи максимальне ураження противнику у ситуації, коли він не може застосувати максимум своїх сил та засобів, а максимум це йдеться про масовані атаки бронетанкової техніки, а в місті це просто неможливо. Ми, як каже військовий злочинець Гіркін, стачуємо можливості російської армії. Так, це робиться поволі, тому що співвідношення сил та засобів є неспівмірними. На деяких напрямках там до 5-7 разів Росія має більше сил та засобів ураження і персоналу. Натомість, незважаючи на таку перевагу, ми бачимо, що починаючи від 27 травня, коли було оголошено про початок безпосереднього штурму Сєвєродонецька,
противник вже протягом 10 днів не може оволодіти цим населеним пунктом. Тобто бої там тривають, і я б просив наших глядачів не зациклюватися на тому, який процент території Сєвєродонецьку залишається під контролем України або які окупувала Росія. Тут не про те. Динаміка там надзвичайно висока. І бої продовжуються з розумінням того, що у разі потреби ми можемо відійти на запасні позиції, які вже обладнані в Лисичанську, які мають, ну, певні переваги. Противник так само не полишає своїх намірів наступати на так званому Попаснянсько-Бахмутському напрямку, намагаючись перерізати основну магістраль, яка з'єднує Бахмут з Лисичанськом, яка забезпечує фактично наші війська всім необхідним. Ми розуміємо, що ця магістраль зараз знаходиться під безпосереднім вогневим впливом противника, як власне і весь цей коридор між Сіверськом та Білогорівкою, тою Білогорівкою, що на Бахмутській трасі. Противник там намагається просуватися. Там ідуть дуже важкі позиційні бої. Наші війська відбивають наступ противника, але треба розуміти, що маючи колосальну перевагу у силах та засобів, використовуючи артилерію як один з основних методів ведення війни, противник просто перетворює територію, ну, так би мовити, на лунний ландшафт, на якому фізично немає можливості закріпитися. І саме такими методами він може просовуватися не всюди, але може просовуватися там на відстань 100, 200, 300 метрів. Не йдеться вже навіть про кілометри. Бої за окремі населені пункти тривають днями, вони переходять із рук в руки, тобто ми утримуємо позицію, знов-таки, незважаючи на колосальну перевагу противника, фізичну перевагу. У Донецькій області на напрямку Слов'янськ-Святогірськ, що зараз там відбувається? На тому напрямку противник так само намагається прорватися, йдуть важкі бої за Святогірськ, вибачте. Є інформація, росіяни вже розповсюджують інформацію про те, що вони захопили це місто. Це може дати їм певні тактичні переваги, адже вони зможуть розширити район свого оперування на тому напрямку, так само, як і в районі Лимана, бої за який точилися досить довго, і зараз ми боронимо наші позиції в районі Райгородка. Тому, як я вже зважав не один раз, ситуація залишається надзвичайно складною, противник, не рахуючись втратами, наступає. Але якщо ми візьмемо більш таку перспективну картину, ми побачимо, що такий наступ здійснюється тільки на цьому напрямку. На інших напрямах противник, фізично не маючи певної переваги, або просто обороняється і веде активну артилерійську стрільбу, ну, як ми з вами спостерігаємо щодня на напрямку від Васильівки і аж до Великої Новосілки у Донецькій області, або він стримує наші війська, які намагаються все ж таки видавити противника з цієї території, як ми це спостерігаємо на Херсонщині, де, чого скривати інформацію, йому вдається поки що стримувати, але це відволікає його від інших напрямків, або він намагається стримувати наші підрозділи на Харківщині. Тобто ситуація надзвичайно динамічна, і її не можна там характеризувати там одним-двома словами. Вона в динаміці на сьогоднішній день. На Херсонщині ворогу вдається стримувати наші позиції, але тим не менше наші сили, там один, два, три села, їм вдається звільняти, і вони це роблять поступово. Як ви думаєте, як буде розвиватися ситуація у цьому напрямку? Яким ви бачите розвиток подій? Ну, ви знаєте, знов таки, я дуже не люблю казати, я б зробив так і так, тому що любий з сторонніх спостерігачів не має абсолютно достатнього обсягу інформації для того, щоб висловлювати якісь думки. Я можу зробити тільки певні припущення, ну, які, на мій погляд, є більш-менш доцільними. Тобто, на сьогоднішній день, ну, є достатньо очевидно, ну, для мене, знов таки, як для стороннього спостерігача, необхідність проведення наступу по напрямку від Давидова Брода туди вниз до Берислава, для того, щоб вздовж дороги розсікти противника, угрупування противника на дві частини. І тоді так звана північна частина, яка намагається зараз там боронити позиції на адмінмежах Дніпропетровської та Херсонської області, вона буде приречена на знищення. Тому що вони будуть притиснуті до Дніпра, і втікти звідти просто не буде можливості. І
Друга очевидна мета є вихід на Херсон, захоплення, відновлення статусу такого Херсона, визволення Херсона і закріплення на всьому правому берегу Дніпра. Для нас це надзвичайно важливо, адже тоді, з урахуванням передачі нам відповідних систем залпового вогню по підвищеної дальності, ми тоді зможемо впливати і на комунікації противника, які ведуть з Криму. Тобто, таким чином, більша частина північно-таврійського групування противника, ну, буде відчувати певні складнощі із забезпеченням, і хто знає, можливо, вони приймуть рішення так само відступати звідти, не маючи змоги утримати ці території. Ну, це один з варіантів розвитку подій. Як ситуація буде розвиватися, ми побачимо. Пане Сергію, як ви думаєте, до чого готуватися українцям у перспективі найближчого місяця-двох? Ми маємо бути готовими до виснажливої боротьби. Ми розуміємо, що ворог ще досить сильний. Ворог має можливості зосередити необхідні ресурси для продовження активних бойових дій. Я можу припустити, що в зв'язку з тим, що об'єктивно вже противник використав більшу частину, ну не більшу, а десь приблизно половину своїх запасів високоточних ракет, можливо, трошки більше, і зниженням інтенсивності ракетних обстрілів, можливо, але це буде залежати від певних факторів, буде збільшуватися кількість авіанальотів. Тому для мирних мешканців треба дуже чітко реагувати на сигнали повітряної тривоги, ховатися у сховищах, а для наших бійців бути стійкими, і ми розуміємо, наскільки це виснажливо. Я сам знаю, наскільки це складно перебувати в зоні бойових дій і відбивати противника, але іншого вибору у нас немає. Тут питання стоїть про наше виживання, тому ми маємо бути готовими до тривалої виснажливої боротьби протягом не тільки наступного місяця, а ще довгих місяців війни. Пане Сергію, я дуже вам дякую за цю розмову. Військовий експерт, полковник запасу, учасник миротворчих місій у Косово та Іраку Сергій Грабський сьогодні був з нами на зв'язку. Нашим глядачам я хочу сказати: вірте у Збройні Сили України. Перемога обов'язково буде за нами, і все буде добре.